всяких пирожков. Обдай кожного з нас неосновною опекою, как мы по Твоим прикладе, да будем могли жить в святости, померти побожно и отнимать вечное счастье в небе. Это вечный сакрамент, ушануй ваш свет, страстисмо второе право, Божье новый заповедь, что нам розум не тумачить, свято веры принясе, Богу вечному Тройце, благословение и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Дальцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсегда отчували у себе плод Твоего откупления, и Ти живешь и владары с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Амен. Будь завсёды похвалённый, всеми нами прославлённый, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды
відділ номер 38. Святий крижом наймиліший, з усіх древав найславніший, в етим древі моці сила, яно Єзуса насіла, і Сина, і Духа Святого. Amen. Rozpoczynamy krzyżowy szlak Pana naszego Jezusa Chrysta. Rozważanie nad muką i śmierci naszego Zbawcy była drogą świętości szmatlikich świętych. Это закороненная у таємницю Божьей любови, яка проявилася через терпіння. Дала можливість їм запрагнути у святості,
аби дячить Богу за ту любов своєю любов'ю, життям поводи Його найволі. Просим Pana Boga, tak samo nam dozwolił, uglądając się na te stacje darowe krzyżowej, słuchając się na te rozważanie, zapragnąć, aby dzięczyć Panu Bogu za Jego любов, naszej lubowi, naszej posłuchmianości, naszej świętości, naszymi namaganiami, u tym, jak być wiernymi Chrystowi, wiernymi tym poklиканням, jakimi On nas одарив. Чи наших серців збудемо так само вже інтенції, особливі, які ми маємо. Особливий спосіб у цей час молимося так само об захованні всього світу, від епідемії, віруса. Молимося для здоров'я для тих, хто захворів. Так само об тим, як вірус не розповсюджувався так само в нашій країні. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Jezus осуджений на смерть. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Присуди. Ми призвичаїлися виносити їх кожен день. Але ці маємо ми відвагу винести справедливий присуд собі. Присуди. Кинутые часом бездумно несколько слов, здольных вырашить лёс человека. Присуды. Бескомпромиссные, твердые. Не так важно, чи виноваты той, кого мы осуждаем, бо часто мы робим это, как знайти оправдание своим упадкам, тлумачение своим неудачам. Не судите и не будут судить вас. Не осуждайте и не будут осуждать вас. Пробачайте и пробачать вам. Дайте и будет дадено вам. Меру добрую, утиснутую, устрясенную, и сверхом отсыплють вам у подол ваш. Бо якой мерою меряете, такой и вам будет отмерено. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Яки за нас терпел от рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стация другая. Jezus бере крыш. kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Мець адвагу панесці свой крыж і не страціць здольнасць бачыць свет па-за яго цяжарам. Не заплюшчваць вочы, стомленыя ад уласных праблемаў на праблемы іншых. Пачуць тых, хто крычыць у пустэльні, знаходзячыся пасярод натоўпу. Прымаць тое, што немагчыма змяніць, але не заставацца абыякавым да таго, што патрабуе зменаў, як сын чалавечы, што не для таго прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх.
Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Яки за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 3. Єсус падає перший раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Життя іншого чоловіка амаль заўсёды загадка. Ми проживаємо своє, не маючи ніякого уявлення про тих, хто йде з нами по вулиці, про тих, хто живе за стіною, про тих, хто побач. Але і не маємо ніякого жадання ведати. Яка мені урешті справа до того, чим живе інший чоловік? Яка справа до чужих думок, марів, жаданнів? Я занятий. Занятий будуванням стіни вокруг себе самого. Стіни, яку так тяжко часом пробити, щоб просто усміхнутися, першому подати руку і сказати: «Привітання, я так радий бачити тебе». Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. яки за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 4. Єсус устракає свою матір. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Бо любов моцная, як смерть. Воды великие не могут погасить любовью, и рекам не залить яе. Яна мацнейшая за смерть, бо толькі яна смерть перемагае. Ничто не мае вартости без любові. Найлепшае намаганне ператворыцца ў попел, калі па-за межамі любові учыненыя. І тое, што з любові выцякае, будзе трываць на вякі. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Вітай, Мария. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. яки за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся
Стація 5. Симон Киринець допомагає Єзусу нести криж. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Страх. Ён нібы тень пераследуе. Ён чапляецца нібы плюш і не адпускае ад сябе, падпарадковуючы па крупніцы душу і сэрца, розум і волю, ператвараючы жыццё ў пекла. У яго мільёны абліччаў. Страх неўпэўненасці, страх адчаю, страх быць адкінутым, страх быць непатрэбным, страх не зразумець і застацца незразуметым, страх болю, адзіноты, няведання, першага кроку, страх нічога не зрабіць. Хто будзе прасіць, таму будзе дадзена, хто будзе стукацца, таму адчыняць. Калі Бог з табою, хто супраць цябе? Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, а избавь нас от злого. Яки за нас терпел от ранов. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стація 6. Вероніка витирає твар Єзуса. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Часом аддаваць могуць тыя, хто і не мае нічога. Часам дынары беднай удавы даражэйшыя за ўсе багацці свету, а звычайны рух, каб выцерці хусцінай збялелы твар, варты самых маштабных дзеяў чалавецтва. Часам адна кропля крыві здольная адкупіць увесь свет. Не заўсёды, калі пераможаш, то выйграеш. Але здараецца, што прайграўшы, перамагаеш. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго. А хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Witaj Maryja, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Яки за нас терпел от ранов. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стація 7. Єзус падає другий раз. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Вольная воля – один з найвялікших даров, дадзених чоловіку.
робити вибір – одна з найвеликших проблем життя. Легко вибирати поміж добром і злом, світлом і темрою. Але як же часто ми вимушені робити зовсім інший вибір поміж добром тепер і добром потім, добром для себе і добром для інших, добром чекання і добром діяння. Боже, допоможи нам у ті хвилини життя, коли ми стоїмо на перекрижуванні, зробити правильний вибір і накерувати свій шлях по той дорозі, яку Ти призначив нам. А вузька брама і вузька дорога ведуть у життя, але немногие знаходять її. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Який за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 8. Єсус утешає єрусалимських жінчин. кланяюся Тобі, Пані Єсу Христе. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Сльози приносять отчай. Яны выпаливают сердце так, что застається чорная пустка. Сльози приносять смуток. Яны ахінаюць душу і застилаюць вочы так, што губляецца здольнасць бачыць усе колеры, акрамя шэрага. Слёзы прыносяць уцяшэнне. Урадлівым дажджом яны падаюць на сохлую зямлю, каб тыя ізноў пачала квітнець. Слёзы прыносяць ачышчэнне і супакой, змываючы будзённасць, закарэласць, цемру душы. Яны адкрываюць яе насустрач святлу. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 9. Єсус падає 3-й раз. Кланяємося Тобі, Пані Єсу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Навошта потрібне зло? Каб ми могли бачити добро? На що існує подман? Каб ми умели вилучати правду? Навошта ти падаєш? Каб не глядиш і ні на що подиматися? Здарається, що знаходячися на вершині тріумфу,
ти раптом опинаєшся у самому низі, куди не сягають навіть сонячні промні. Часом здається, що ти за крок від довгочеканої мети, і раптом вона відділена від тебе тисячами кілометрів. Кажуть, Бог більш випробовує тих, кого моцно любить, і не посилає більш за те, що можна витримати. Ойче, коли ти жадаєш, відхили від мене гэты келих, але не моя воля, а твоя нехай станеться. Я витриваю усе, да і знов подимуся. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Який за нас терпел от ранов, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 10. З Єзуса здирають одіння. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Раскрыши муку свою, свет откупил ты. Уже не тримає ніщо на землі. Бездопоможність, відкритість, безоборонність перенесений криш, ктивость і правність і літость. Ойче, не ведають, що учиняють. Хмари слязьми прольються, і на гори, де ахвяра сканає, темра світлом сутикнуться. Няшчирість, утоєність, сміх у журбі, укрита під покривом серця. Як отшукать в ім самого себе, застаться не тим, ким здаєшся. Гульні ухованки, долу погляд, життя у театр зміняють. Ён тихо промовить: Ойче, пробач, бо не ведають, що учиняють. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. який за нас терпел от ранов, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 11. Укрижування Єзуса. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрыши муку свою, свет откупил ты. Ми самі зневолились собі. Шматликими цвіками прибили себе до матеріальних скарбів, фальшивих цнотів, несповняльних обіцянь і дивимося, чому не можемо ворухнутися. Часами нас хвилює більше, як ми будемо виглядати у очах випадкових людей,
чым тое, як пасля мы паглядзім у вочы Богу і ўласнаму сумленню. Мы слухаем не сэрца, а меркаванні, якія нам што імгненна навязваюць уплывовыя асобы, сродкі масавай інфармацыі, ліслівае зняволенае грамадства. Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і ржа знішчаюць і дзе злодзеі падкопваюць і крадуць. Збірайце сабе скарбы ў небе, дзе ні моль, ні ржа не знішчаюць і дзе злодзеі не падкопваюць і не крадуць. Бо дзе скарб твой, там будзе і сэрца твоё. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Яки за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 12. Єсус помирає на крижі. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет отлупил Ты. Боже, я молюсь о Тебе глубиною своей души и прозрыстыми очима. Я шукаю отказы у отблесках сонца, на хвалях и в шепте ветра у лесе. Я молюсь о Тебе своею тишею и радостным спевом, смутком и надеей, життем и смертью, кожним уздихом, кожним рухом і кроком, кожним помкненням і думкой, з болем, заданностью, с покорой, хваляванием, с упокоем, пильностью и неуважливостью, неуловным поглядом и целым сусветом. Только так и можно молиться до Тебе, бо Ты — безмежность. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Яки за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 13. Єсуса здимають з крижа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет отлупил Ты. Прабачэнне часам такое цяжкае, так шмат патрабуе высілкаў. Прабачэнне часам здаецца непатрэбным, бо гэта ж не моя праблема, мяне гэта не тычыцца. Мы не крыўдзімся, таму і не прабачаем.
але колькі ж вымагае прабачыць таму, на каго не трымаеш крыўду. Як жа моцна умее любіць твоё сэрца, працятае болем, як умее яно прабачыць. Апраніцеся ж, як выбранцы Божыя, святыя і ўмілаваныя, у шчырую міласэрнасць, лагоднасць, пакору, далікатнасць, доўгацярплівасць, церпячы адзін аднаго і даручаючы сабе ўзаемна, калі хто на каго не мае крыўду. Як Пан дараваў вам, так і вы. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Який за нас терпел от ранов. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 14. Єзуса кладуть у гробницю. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Вот раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Крижовий шлях. Шлях смерті, який вядзе до життя, пакутам, які вядуць да збаўлення. Уцёкі ад яго мала што зменяць. Барацьба супраць яго не прынясе ніякай карысці. Адрынуты, крыж вяртаецца разам з пытаннем пра сэнс чалавечага жыцця, пра мэту яго шляху, пра апраўданне цярпення, пра моц любові. Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для сваіх душаў, бо ярмо маё прыемнае, і цяжар мой лёгкі. Вітай, Марія, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпел от ранов. Єзу Христе, змилуйся над нами. Який за нас Терпел от ранов. Єзу Христе, змилуйся над нами. Який за нас терпел от ранов. Єзу Христе, змилуйся над нами. за удзел у крыжовым шляху в часе Великого посту, посему нам дає магчимость ситуацію відпустимо, можемо помолитися тепер у інтенції Святого Яйця. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое,
будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Panie Klap,